Долі репресованих земляків, Чернігівський район. Під такою назвою вийшла друга книга архівного зібрання історій жителів 20 населених пунктів нашої області періоду радянських репресій. Про людей, які втратили здоров'я, життя, своє чесне ім'я та родини. Є таке видання, реабілітовані історією, по Чернігівській області, це не тільки по Чернігівській, там є всі прізвища, майже всі прізвища цих от репресованих. Також десь на початку 90-х років в газетах також друкувалися оці от прізвища. Тобто ми брали це прізвище і йшли з цими прізвищами і шукали архівні справи. Там навіть були номера архівних справ. Десь було таке, що по тексту знаходили людину, вводили на сайті його прізвище і вискакувало, що є ось така, і ще додатково він в список попадав. Перша книга була представлена у 2018 році, але до неї увійшли не всі населені пункти Чернігівщини. Тому одразу після її презентації розпочалася робота над другим виданням. Автори розглянули близько 400 справ Чернігівського державного архіву та СБУ. Якщо ви читаєте протоколи допитів, там, особливо це в 20-ті роки, 1919, там, дуже складні почерка були у цих у слідчих, і сама мова, вона така дуже складно вона читається. Далі вже 30-ті роки трошки краще, а там вже, як кажуть, 37-38 і далі там вже слідчі навчилися писати, і більш грамотно воно написано. До цього треба звикнути, щоб читати це і орієнтуватися, тому що деякі справи, ці кримінальні, вони там і по два, по три томи бувають. Це так от по 100-200 сторінок і більше. До створення науково-популярного видання долучилися педагоги-історики, працівники позашкільного навчального закладу «Центр туристично-краєзнавчої творчості», сільські бібліотекарі, краєзнавці та найбайдужі жителі Чернігівського району. Після презентації 250 примірників книги передадуть до бібліотек Чернігівської області.